робота саме по коронавірусній хворобі показала, наскільки ми не задіємо цінний ресурс, який є в нас в державі, для того, щоб прогнозувати речі, які можуть відбуватися в нашій країні. Це стосується як і прийняття певних політичних рішень і потім їхніх наслідків, що будуть стосуватись саме в стані здоров'я українців. Міністерство охорони здоров'я запропонує Київському політехнічному інституту свою модель співпраці, і я думаю, що ми отримаємо підтримку на рівні уряду щодо і додаткового виділення коштів для моделювання стратегічних напрямків розвитку профілактичної складової в охороні здоров'я на основі математичного моделювання, яке запропоноване спеціалістам. Таких ресурсів, які є в КПІ, разом з таким державним замовленням на створення інформаційного фонду, це перше і найголовніше, що можливо створити в системі громадського здоров'я в цілому.